Українським бійцям активно допомагають небайдужі люди із-за кордону. Днями допомогу від жителів Америки передали військовим. Подробиці далі. Форму нового взірця, взуття, медикаменти, продукти харчування зібрала для міліцейського батальйону громада католицької церкви американського містечка Сіракюз. Ці необхідні речі вручили бійцям. Події, які зараз відбуваються в Україні, не залишають осторонь нікого. З болем у серці переживають їх ті наші земляки, які зараз перебувають далеко від рідної домівки. Наші побратими за океаном намагаються всіляко підтримувати захисників України. До допомоги бійцям АТО долучилася українська діаспора з містечка Сіракюз, штату Нью-Йорк. На зібрані кошти церковна спільнота закупила літню форму, медикаменти, взуття, продукти харчування. Усе це бійцям передали через родичів. Це українська католицька церква святого Івана Хрестителя. Там товариство – одна родина. В цьому товаристві багато є українців. Тут коріння в них є, батьки, в кого діти. Багато є з Тернополя. І вони іменно хотіли батальйон «Тернопіль». Тернополянин Борис Воловик каже, що його син з родиною волонтерством займається вже тривалий час. Бійці подякували меценатам за підтримку та передали їм український прапор зі своїми автографами. Я висловлюю дуже велику подяку і думаю, ми зустрінемося рано чи пізно, перемога буде за нами. От, Україна об'єднується і все буде добре. Слава Україні!